Привіт, Україна! Знімемо сьогодні для вас відео по налаштуванню комбайна. Ну, як ми це робимо? Направду, в першій інстанції не претендуємо, але питаннячок багато, і тому постараємося на деяку кількість з них відповісти. Принцип налаштувань, в принципі, у нас однаковий для різних культур. Ясна справа, що там різні жатки, різні оберти і все інше. Користуємося ми роздруківкою такої от брошурки стандартної заводських налаштувань. Не знаю, правда, чи буде вам видно, бо друк такий поганенький, але то не суть, то важливо. В даній роздруківці у нас оберти барабана для соняшника 280-300, оберти вітру 650, зазор під барабаня на вході 40-45 мм, вихід 25-27. Решета верхня до 12, нижня до 8, подовжувач до 14 мм. Ми зазор під барабаня поставили десь 33 мм приблизно. Будемо дивитися, коротше, все покажемо вам, як ми це робимо. Зараз комбайн якби заїде, обійде там, ну, краї, і потім вже як масив заїде, далі я вам покажу, як ми це робимо. Ну, і в принципі, результати виходять нормальні по втратах, там, по чистоті насіння. В цьому році, звісно, не буду прямо так стверджувати. Подивимося, бо ми ще не заїжджали, як би так. Ну, покажемо, подивимося. Отже, зараз заходимо в масив, вже заходимо, краї обкошені. Ну, ми не дивилися, я повторюю ще раз, що там ззаду, як би по краях. Грубо кажучи, до 100 метрів оце проїжджаємо в робочому режимі з робочою швидкістю. Ну, швидкість чисто теоретична, я думаю, 5 плюс кілометрів за годину зараз десь. Ну, точніше скажу, пізніше трошки. І робимо зупинку і екстрену зупинку молотарки, тобто, щоб вона у нас не викрутила. Щоб ми побачили наступні речі, ну, які ми вам постараємося показати далі у відео. Як по втратах, по чистоті і по всьому тому тілу. Ну, приблизно 50-100 метрів. Не більше, більше не треба. Так приблизно це виглядає. 100 молотарів. Отака ж насипиться. І з нижнього решета теж нормально висипається. Молотарку зупиняємо і зараз будемо дивитися. Чекаємо, поки зупиниться подрібнювач, щоб не ножом нас не вбило, не покалічило. Ну, трошки пилючка як усядеться і будемо дивитися зараз. Що там бункер? Грязне. Грязне зерно? Так, дуже? Так. Ну, це не. Через этот іде, понял? Через... На домолот багато йде. Так, ну, зараз, ну, давай на решета подивимо. На камеру. Ну, дивись за фокусом там за все. Наверно, це під барабаня треба відкривати. Відкрити, сильно дроби. Так, дроби шляпу, а то і грязне сіло. І він через домолот, дивись, скільки викидує. Ну, так мусора, ба. Давай, подивимо. Ключ у тебе? Так. Давай. Так як у нас ближе камеру, щоб слухати, багато сміття виходить на решетах. Зараз подивимося, що з-під барабаня. Може, треба приоткрити. Розробленої шляпи мати, треба робити, наверное, 40-ку, да? Виключай. Іще. Тридцять хватит. Так, зробили взагалі супер екстрену зупинку, щоб якомога більше був завантажений решетний стан. Ну, порившись отут у нас, з цієї сторони, в принципі, ми ось рилися. Навіть якщо і знаходили ось таке щось, ну воно пусте, нема нічого. Ну звісно, будуть втрати, по-любому. Де інде та зернина буде, тут від цього нікуди не дінешся, якби. 100% ніякий комбайн не збере. І на тому, що Славутич там все збирає до останньої зернини, ми теж не наполягаємо. Єдине, що треба трошки зменшити швидкість. Зараз 6 кілометрів, будемо пробувати 5 кілометрів. Чому? Тому що зі сторони домолота ось є більше зернин попадається. Ми зараз зменшимо швидкість на кілометр. Ну, це все буде за кадром, це все нюанси. Але думаю, ну хоч якісь там приблизні показники ви зрозуміли. І ну, закінчимо.
зараз покажемо зерно, чистотою зерна в бункері. Волога 4,6 дає, ну це на даному куску. Це чисто ми зняли, якби для того, щоб показати вам, як приблизно ми робимо налаштування комбайну. Ну, зі сторони доволота трохи є втрати, але ми зараз над цим попрацюємо. В плані швидкості і, можливо, трошки решето там туди-сюди. А вам, якщо, чисто для прикладу, щоб було чистіше зерно, прикриваємо нижнє решето. Повністю не закриваємо. По-любому там пару щелчків, щоб було завжди відкрите. Повністю не треба його закривати. Верхнє решето, дивимося. Ось завантаженості домолота. Тобто, якщо дуже багато сміття летить на домолот, якщо видно, ось дивись, покажемо, зумом попробуємо вже, чи так видно. Ну, коротше, куча з-під домолота, видно, 50 на 50 сімкою летить. Я теж над цим пропрацював, трошки ще прикрив нижнє решето, бо сімочка дуже чисто летіла в бункер. І тут її зараз менше стане. Плюс швидкість трошки зараз зменшимо. Щоб втрати прибрати, якщо, допустимо, не хочете дуже засирати нижнє решето, можна погратися удлинителем. Попробувати приоткрити удлинитель, щоб він уже після цих справ ловив масу. Ну це все рівно вирішується в полі. Ну ази, я думаю, приблизно хоч для тих, хто взагалі нічого не розуміє, я думаю, відповіді на питання я дав, як приблизно це можна зробити. Також на місці можна вималотити молотарку повністю, виключити і подивитися втрати під комбайном. Тобто елеватори, жатки, днище комбайна. І ви побачите, якщо десь буде купа насіння лежать, ви побачите, що то у вас є втрати. Зараз покажемо насіння і все. Так, по чистоті насіння, значить, я думаю, ви побачите, навіть якщо щось не почуєте. Ось так. Трошки є, там паличка проскакує, лущини трошки є, ну, це, скоріше за все, що волога, воно вже пересушене. Тобто, я думаю, в масивах у нас повинна вже бути вісімка. Ну, це ми вже покажемо в наступних відео, бо